великий поряд. Ще раз дивимося. Опустила вниз, великий поряд. Малесенькими тоненькими пасмами я починаю легесенько витягувати. Тонесенькі такі маленькі волокна виходять. Ці волокна я починаю накладати із верху нашого ДВП до низу. Тобто ми рухаємося зверху вниз. Розумів? Щільненько, так що практично цього полотна не було видно. Знову ж таки, беру шерсть, волокно у ліву ручку, правильно поставила пальчики, витягнула і наклала поряд. І так такий, умовно, перший наш рядочок. Після того, як перший рядочок буде виставлений, будемо ставити донизу другий рядочок. Перший шар накладений, бачите, дівчата? Зверху само. Я пересуваюся так само, щоб чуть-чуть накрило мені попередній ряд. Не під самий низ, а зверху трішки накрив. І продовжую так само. У ліву ручку я беру шерсть, витягую правою рукою складеними пальчиками і формую другий рядочок. Зверху вниз, як ми казали. Прошу, зараз собі, хто має ескіз готовий до роботи, приступай до роботи. Повністю закладаємо одним кольором, Юлі. Як це все потім буде триматися? Буде триматися з допомогою скла, сонечко. Кінцевий результат, коли ось ми вже закріпимо, або продзвене дзвіночок, ви ж за сьогодні всю роботу не встигли зробити, правда? Це не буде не кріпитися ні за допомогою клею, ні за допомогою ниток, а тільки за допомогою скла. Розуміли? Те, як ви накладете, в принципі, такий буде ваш результат. Прошу, працюємо. Повернула до себе, щоб вертикально йшли зверху вниз тебе рядочки. Обираєш шерсть, яка тобі потрібна. Краще працювати стоячи. Я, наприклад, не можу працювати шерсть, коли я сижу. Ви маєте можливість зараз і просто встати і стати так, як вам було зручно. Дивіться, ти рухаєшся тепер допомогою ліжку вниз. Поки тебе це шерсть не так сильно. Яна Володимирівна, дивіться, а це ти, дивіться, у мене тут повністю сюди чорно. Це треба все одно. Ну дивися, ми закриємо таку частково, а потім накриємо кусочок чорним котиком. Бо ми зараз не можемо точно попасти, правда? Так, десь таку частинку тобі закладу. Тобі повністю, так. Які кольори? Бачиш, який гарний. Дітінок дуже гарний, правда? Надзвичайно, вони фарбують їх. Така палітра величезна кольорів. А які цікаві назви їхні, дивіться. Кориця, кора, молоко, плющ, листок. Це так, якось така ж... Натурально, екологічно, природно. Так класно взагалі. Павлін, ось є, наприклад, написано. Страсть. Червоний, напевно, це такий, що він насичений. А як він оцю кришку? Тепер, коли закладений вже повністю один тон, дивимося, що додасть, який нам взяти колір шерсті, щоб її трошки освіжити, додати якоїсь живописності. Ти треба синій. Сонечко, ні, це шовк, це ми не чіпаємо. Синій треба. Це я потім розказую, це в самому кінці. Синій вже будуть самі квіти. Можемо білим взяти, правда? Можемо якось чуть темнішим таким. Відкривай. А біленький, молоко таке гарне. Додати декілька. Бери і той. Значить, ти береш... Яскравіше це, я беру молоко колір. Схоже на молоко, правда, дівчата? З такою пінкою. А тепер дивіться, якщо ми вже дивимося поверх, щоб ми дали... Ходи. Знову ж таки, тонесенькими, маленькими. Забагато ти це дала. Пальчиками розпушила. І ми вже можемо ставити більше хаотичніше. Не строго горизонтально, такими асиметричними. Будьте здорові. Це ніби воно просто в інші боки вичити, ніби це шерсть. Так, воно так острима потім. Такий гарний колір, такий ніби жесткий. Ну і молочка трошки. Яскравий, але... І трошки до того кольору молока. Нічого не потрібно. У мене теж такий бач, теж яскравий. Пар'є зрозуміло, для чого праця. Суна далі, чуть-чуть пальчики. Вона виховує... Неправильно ти тягла, отепер правильно. Естетично виховує. Так, і практично рахуємо, де ж вміти робити картини. Це взагалі. Це рахуєш, дуже дорого коштує. Робиш, але ти заспокоюєшся. Як медитація. Релакс, правда, дівчата? Так, воно приємно на дотик, ця шерсть. Не насижена. Так, я вчила. Поставила так, на оцей пальчик, дивись, шерсть стоїть. А це просто ти потягнула зверху.
Там датчик поставили. Так дорогу телебає топне. Сюди можна. Ти що ви туди кине? Я не буду піти. Тепер мені до селенка сюди йти, бо тут є дуже різні кольори. Так що не в принципі, Юля, в тебе по фоні може бути. Можемо чуть-чуть додати фіолетових знизу, бачиш? Значить, тут ти додаєш, ось береш цей колір і додаєш його тут частково щось зеленого. Фон. Ти так не робиш. Висок. Такими кругами не вириваєш. Даєш дуже малесенькі напасно. Аня, дивись сюди. Я взяла. По чуть-чуть. Це мало розбити десь наскільки. Поставила тільки, щоб зірка не перекрилася. Сонечко, перше ти викладаєш цього горизонтально. Тепер, дівчатки, переходимо от уже по нашому ескізу. Так робити? Починаємо з центральної, потім будемо рухатися вверх-униз, щоб ми собі зразу взяли пропорції і пішли. Значить, я вже беру, знову ж, по тому самому принципу. Взяла так, витягнула, але вже значно більше кусок шерсти. Для того, щоб вона не була мені така однотонна і одноманітна, я додаю до неї іншого відтінку. Синього, але вже трошечки іншого. Тобто комбіную. От. Дивіться, накладаю на синень, на голубенький колір чуть-чуть синього. І його так легенько розпушую. Складаю удвоє. Так? Низ уже собі так формую. І дивлюся, от, наприклад, це буде моя верхівка. Орієнтовно, де вона у нас буде. Пальчиками підправляю. Якось воно йде так хаотично. Немає таку рівну, правда, ідеальну форму. Знову беру голубеньку. Витягуєш. Даєш що, синеньку. І можна білої ще додати, бачиш, тут трошки пасмо було. Я все. Накладаємо наверх. Так все зробила жовтий. Там один жовтий вийшов. Складаєш його як? Удвоє, ми казали. І ще білого трошки. Трошечки так, можеш додати молока. Трошки ще білого. Візьми ще сюди туди біленький. Але кисі, щоб мені розрахували, будь ласка. Дивися, Діана, ти робиш дуже такі накомплами, і в тебе такі переходи жорсткі. Цього не має бути. Тому я так плавно тобі перейти м'яко. Вони мають такими рубаними бути. Отак добре. А у мене? Я закінчила. І що далі робити ці лістки? Обачу, як з білим красиво, освіжило. Правда? Тепер ти собі рухаєшся, даєш поряд знову пелюсточку, збоку пелюсточку, формуєш її вже сама. Ми ще зараз додамо трошки, щоб освіжити, щоб не було все оранжеве. Цю сторону, таким червоненьким, додали такого насиченого. Ти бачиш, як воно в мене зроблено? Знову, викаєш, але в цю сторону горсинками даєш туди, а збитим на край. І так прийшлася. Прошу. І що далі? Дуже добре. Молодчинка. Дивись, як красиво виходить. Мар'яна Володимирівна. Прошу. Як далі робити ці квіточки по працю? Трошки нам би треба було її зробити, знову додати якогось кольору. Подивися тут. Може бути білий трошечки. Та тихо. Як я її роблю? Беру до кубки цей колір, беру чуть-чуть до кубки такий цей тілесний. І просто її ось так скатую в руках. Роблю такий кружочок. Як мені почати себе? Що мені ще починати? Зараз я підійду глянемо. От. Бачиш, він тоді переплітається, він не стає такий одноманітний і не цікавий. Ну, свій пальчик ми формую, який він завеликий. Навіть можу десь його там підтиснути. Так. От, зробила його сюди. У нас є шовк. Це натуральний шовк, дівчата. Уявляєте? Шовкопряд. Оцей маленький пакетик шовку коштує так само, як ось ця шерсть. Він дорогий, тому що він дуже цінний. А шовк який є цінний? Він дуже цінний. Так, натуральний шовк. Я беру ось цей шовк. Що він нам дає? Він дасть нам велику, такий гарний блиск. Дивіться, який він блискучий. Буквально я беру одну-дві ниточки, його витягую цієї шерсти. І додаю. От дивіться, собі формую, наприклад, такий як кутик тут. І пішло мені по квіточці, щоб чуть таки було живописніше. Так от, сюди. Юля, робиш так само. Серединку поки що не чіпаєш. Даєш сюди трошечки біло. Отут я би тобі рекомендувала сюди десь дати. Правда? В кутик, можливо. Уже появляється щось, дівчата. Правда? Кіт. Добре,
проявляється. Вона вже нічого не проявляється. Приємно працювати з таким теплим матеріалом. Певно, що такий цей спокійніший нам буде. Тако переходиш сюди і сюди, оцю білу, в принципі, плямку можемо закрити. По твоїй роботі дивимося, що у нас тут є. Ну, тут теж немає фону одного кольору, правда? Пішов легенький світінок і рожевого, чуть зеленого. Значить, я беру взяла 6 малесенькими такими щипками ставиш. Ставимо теж так хаотично. Воно йде в тебе так навіть радіально. Радіально то від центру по кругу. Так, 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 так. Отако ти ставиш зараз. Сюди, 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 сюди. І пішла потім в цю сторону. Добре? Дуже добре. Тільки знову, нам треба було додати до цього що? Білого живопису, правда, щоб воно закрутилося. Воно не є таке декоративне. Ми зараз намагаємося зробити якомога більше схоже до природного. Значить, зараз в цьому немає нічого було, я такого, це відзнімлю. І по одній пелюсті буду додавати біленького, чуть-чуть, дивися, тут є. Тож, ти, в принципі, дав. Можемо додати саму шерсть, без шовку. А самий шовк уже в самому кінці. Знову завернула. Ти побачиш, як воно стає, закрутиться тобі просто цей малюночок. От подивися, одна пелюстка, а вона вже обіграна така, правда? Рухаємося знову. Сюди додаємо трошечки. Слухай, затемнюй там чуть-чуть. Так. Бери таку ту дівчатку. Ти не вже працює. Оприділитися до лінії горизонту. Горизонт, не середину. Горизонт зображається, якщо правильно зображений, або вищі картини, тобто не самому це, або нижче. Тобто правильно зображується. Значить, ми зараз навіть можемо взяти такий якийсь нейтральний колір. Візьму більше самий. Низ може бути, оці рослинки, ти їх ще зробиш. Ні, ти їх взагалі не зробиш. Шукаєш більше, щоб робити. Різні, потім просто накладеш. Коли тільки що запишуть тільки цього світлі, і все. Я тут складаю її. Так, тебе? Так. Мої плюсочки. А де вона пропала? Ну, стараюсь. От її на самий день. Далі пішла знову. Висмикнула червоне. Що йдеш? Добре. Треба білий. Дала трохи цього рожевого. Все не ціва. Ти не легше. Ти так тяжеш, ніби ти зараз шатрує. О, ну, Таня, рука! Рідше. Дарай, тут біло не треба. Ні, мені не треба. Білосочки. Дайте, будь ласка, фіолетовий. На це жирно. Ну, мені не точно. Дайте, будь ласка. Ну, дай мені його. Включи його. Зверху трошки коричневої, так щоб нам тільки розбити цей чорний колір трошки, правда? Тепер дивимося, є форма яка у нас? Якась? З одного боку така, як обрубана, так, під кутиком, скажімо. З другого боку більше така гостріша. Так само пальчиками ти це складаєш. Ще, напевно, треба чорний літак. І ширший трошки, щоб по пропорціях нам підходив. Пальчиками. Це мені біла, і я залишу. Якщо ми хочемо, щоб був такий строгий... Та чекай, просто чим ти вирізаєш? Я вже йду. Це інше. Відділо мені. З цього боку, дивися, ми пряме, так? Навіть чуть-чуть має теж нахил. Зрізали.
А з цього боку даємо гострим. Чорний дорогий. Так, Катя, дивись, куди ти ставиш. Катя, дивись, куди ти ставиш. Тут ще можемо чуть-чуть напевно гостро, правда? З цих залишків ми й докладемо. Нам може... I just can't give up, can't give up, can't give up.